Ми прийшли попрощатися з загиблим в боях за Україну в російсько-українській війні солдатом Федяєвим Миколою Андрійовичем 1995 року народження. Проживав у місті Кременчук, навчався у загальноосвітній школі номер 13, мав дружину та матір. Призваний на військову службу під час мобілізації 16 січня 2024 року. Займав посаду стрілець-помічник гранатометника. Загинув 13 червня 2024 року, виконуючи бойове завдання по захисту України, її свободу і незалежність в районі населеного пункту Білогорівка Сєвєродонецького району Луганської області. Він постійно допомагав. Він був хороший лікар. Що не попросиш, він допоможе. Сусідка, це його дружина, об'явила. Ну, це ще він коли тоді пропав. І все, тоді ми надіялися, що десь як, ну, що він живий. І все-таки дійшло до того, що дуже тяжка трата, то, що ми його чекали, ну, щоб він вернувся живий. Був дуже хорошою людиною, завжди виручав. В будь-який дзвінок, вже в 3 години ночі, Коля встає і йде на допомогу. Був дуже щирою, відкритою людиною, дуже любив шутити. Ну, працювали на місці, як на автомобілях, то автомобілі я любив. Тік-ток знімав, питався в тік-токі продвигатися. А потім настала війна, і вирішив, що треба йти захищати за батьківщину. В 20-х числах 5-го місяця поїхав на Краматорськ, а 6-го, 13-го вже не вийшов на зв'язок.